Названа ще одна трійця фіналістів, які вже найближчої суботи боротимуться за право представляти Україну на пісенному конкурсі «Євробачення». Обирали співаків як професійне журі, так і глядачі. Про емоції, що панували на сцені та поза нею, Анна Айзенберг. Пікою фіналістів стають 15 балів Каднай, 16 балів Таяна, 17 балів Меловін. Імена тих, хто боротиметься у фіналі за право представляти Україну на Євробаченні, нарешті відомі. Але за лаштунками шоу лишилися емоції та події, цікавіші за ті, що вирували на сцені. Півгодини до початку. Усі зірки та конкурсанти по гримерках. Біля них у легкій паніці метушаться стилісти та візажисти. Один з найскладніших чоловічих гримів – у Меловіна. Йому треба і обличчя до ладу привести, і волосся закрутити. Марина, поки перетворює його на іншу людину, зізнається. Ми одразу гримуємо тих, за кого боліємо. Торік Меловін вже штурмував нацвідбір, але залишився ні з чим. Найвищий бал від глядачів, але найнижчий – від суддів. Цього разу має намір взяти реванш. А таке несподіване зізнання трактує як хороший знак. Люба, на самом деле, віра дає сили. Люба, ну когда тебе еще вкладывает человек тебе в лицо и в твою красоту, так это еще круче и приятнее. У сусіднього вже окремому вагончику Сергій Притула. Як пишуть глядачі, найкращий та найвеселіший ведучий національного відбору. Поза сценою серйозний і задумливий. Що робить Притула за півгодини до початку? Проганяє текст. Каже, він ніколи не забуває тексту, вчить його і вдень, і вночі. Наприклад, перед цим прямим ефіром спав 3 години, вигадував жарти. Не завжди те, що ти запланував, там якусь шпильку кинути в бік учасника, можна використати. Тому що ти ставиш одне запитання, людина дає абсолютно іншу відповідь, ніж там ту, на яку ти розраховував. І от, кілька хвилин до початку, останні приготування. А воно так блажно ухо підпирати туди? Шоу починається. Кому серце своє крила, а велелюдна армія фанів чекає у фоє Меловіна. Повернути їх до зали, де йде прямий ефір, не так просто. От ви прекрасні всі, від вас тут буде просто неймовірно. Повірте, учасники будуть більш раді, якщо ви їх підтримуєте в залі. Побачивши свою зірку, роблять головне – селфі. Така популярність зовсім юного співака неабияк здивувала гурт «Медам і месьє». Це співоча родина, що представлятиме Францію цьогоріч на Євробаченні. До нас приїхали заспівати. Подивитися на конкурентів. Ми обов'язково подивимося ваші фінали в інтернеті, аби розуміти, з ким матимемо справу. Але тут, в Україні, підготовка до Євробачення на дуже високому рівні. І от, 5-годинне шоу закінчилося. На сцені залишилися виснажені переможці. На питання журналістів, ну як, не одразу можуть сформулювати відповідь, бо емоції зашкалюють. Хепі-лес! Як ви домовились зробити? Дякую! Крізь кров! Щас, секунду. Три, чотири. Видимо, я очень сильно этого хотел. Я безумно себе просто представить не могу, насколько я хотел сделать то, что я сделал сегодня. А словами, что это было? Да, очень здорово. Ім'я переможця стане відомим вже наступного тижня. Це та людина, хто поїде до Лісабону на Євробачення та, сподіваємося, гідно представить Україну на міжнародному пісенному конкурсі. Хто це буде, наразі невідомо. Бо судді кажуть, шанси є у всіх. І все вирішать глядачі. Анна Айзенберг, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.